Вакцина від кору для всіх. Міністерство охорони здоров'я України скасувало вікові обмеження на бюджетну вакцинацію. Відповідний наказ вийшов 23 квітня. Тепер безкоштовно щепитися від кору, паротиту та краснухи можуть дорослі будь-якого віку та, за необхідності, діти з 6 місяців. Особливо це стосується людей, які контактували з хворими. Вони мають зробити щеплення упродовж 72 годин. Лікарі радять вакцинуватися і тим, хто не хворів на кір і не має підтверджених даних про щеплення, або тим, у кого не виявили імунітету. На Дніпропетровщині з початку 2019 року на кір захворіло вже більше тисячі осіб, переважно це дорослі. Я дуже прошу, щоб скористалися цією нагодою дорослі пацієнти, тому що у нас надходять дзвіночки, де можна придбати вакцину. Вона не настільки розповсюджена у приватних закладах, тому поки є така нагода, запланувати і прийти до свого лікаря і це зробити.